Мої вітання глядачам телеканалу М-Студіо. Ви дивитесь програму «Діалоги». Сьогодні спілкуємося з цікавою співрозмовницею, з Тетяною Літераті, авторкою проєкту «Втрачити Ужгород» та журналісткою. Вітаю! Доброго дня! Що ж, почнемо з того, хто ж ви більше? Журналістка, історик, науковиця чи письменниця? Точно не історик і не науковець, тому що те, над чим я працюю, це не наукова робота. І істориком теж за професією я не є. Я журналіст, закінчувала нашу кафедру журналістики у ЖНУ і працюю за професією, тому все-таки я журналіст. А письменниця не є, тому що історія «Втраченого Ужгорода» – це не щось вигадане, а це публіцистика, це реальні історії. Ну, а, власне, що все почалося? Як ви зрозуміли, що ви хочете стати журналісткою і, власне, розвиватися в цьому напрямку? Я сама з ЧОПа. Я не народилася в Ужгороді, живу тут 21 рік, фактично, як вступила в університет. В ЧОПі народилася в звичайній родині, батьком я працював залізничником, мама працювала в міліції. І ніхто, в принципі, в нашій родині вищої освіти немає, крім мене. А я от якось з дитинства дуже любила читати, і в школі завжди мені вчителі казали, що в мене дуже гарно виходить писати твори. І от саме одна вчителька російської мови, бо я навчалася в російському класі, порадила мені подумати про те, щоб стати журналісткою. І от вона мене надихнула, і от справді я вирішила, що ну що я ще вмію робити. Я досі нічого не вмію робити, крім того, щоб писати. Найуспішніший ваш проєкт поки що – це «Втрачений Ужгород». Розкажіть про нього. Ви знаєте, люди, які читають «Втрачений», вже таки знають про цей проєкт, вони думають, я вже не раз це чула, що він дуже популярний. Ну, мушу трошки розчарувати, тому що в Ужгороді, от скільки, приблизно 160 тисяч людей, так, проживає. А книжок я видаю 1000. Тобто всього 1000 людей на 160 тисяч населення мають книжку, ну, це великий успіх. Тобто це навіть не 1%, ну, розумієте. Так, ми говоримо про 1000 родин, скажімо так, в яких є книжка вдома, але все рівно, навіть якщо ми беремо статистику переглядів матеріалів на сайті, так, це, здається, найпопулярніша стаття про будинок Бращайків набрала свого часу 15 тисяч переглядів, це, здається, мій рекорд. Це дуже хороший показник для Закарпаття, тому що в нас такі так звані лонгріди, так, от такі великі тексти читають дуже мало. Набагато швидше набере 15 тисяч переглядів інформація про те, що десь сталося ДТП, чи хтось когось вбив, пограбував, ніж робота, над якою ти сидиш тижнями, працюєш. Ну, це такі реалії журналістики. Тому ясно, що зазвичай ці тексти мої набирають всього кілька тисяч переглядів. Тобто навіть для Ужгорода це насправді невелика цифра. А про Закарпаття чи про Україну взагалі говорити нема про що. Я, звичайно, би хотіла, щоб ці тексти читали більше людей, але дякую на тому, що є, тому що це справді для нас, от для, як я вже казала, великі тексти не читаються, а оці хоч якось. У проєкту «Втрачений Ужгород» цього року виповниться 7 років у грудні. Я це відзначаю останні 3 роки розіграшем, на якому дарую книжку. От. Цього року теж, якщо вийде, нову книжечку подарую читачам. Ну, почалося все з того, що редактор сайту «Про Захід» тодішній Юрій Лівак запропонував мені зробити таку серію матеріалів про втрачені будівлі Ужгорода. Він знав, що я люблю цю тему. І ми так спробували дещо зробити, а потім воно переросло в дещо більше. Ми вже говорили і писали не про втрачені будівлі, а про родини, які жили тут в довоєнний час. Якось так обрали ми період оцей довоєнний, кінець 19 століття, початок 20 століття. І от
пішло вже, от часто мене зараз питають, чому втрачений Ужгород, якщо ви пишете про будівлю, яка ще стоїть, яка є, досі збереглася. Ну, я пояснюю, що цей проект вже став більше про втрачену культуру, втрачений пласт, якісь традиції втрачені, моду втрачену. Тобто багато чого змінилося за досить короткий період часу. Все-таки не минуло і 100 років, а це всього вік однієї людини. А наше життя настільки стрімко змінилося, що декому вже важко уявити, як це було 100 років тому, яке життя було в Ужгороді. Ну, справді, було з одного боку інше зовсім, а з іншого я часто бачу, що навіть нічого й не змінилося. Одні ті ж проблеми у людей і тоді, і зараз. І тоді в газетах дуже часто писали про погані дороги, про погану якість води, про бідність загальну, про нестачу робочих місць. Тобто деякі речі не змінюються. А знаєте, що ще цікаво? В газетах дуже часто згадують, що в Ужгороді була така проблема. Вони завжди всюди запізнювалися. А тепер же ж те ж саме, в Ужгороді нічого не починається вчасно. У мене одна знайома якось сказала, я взагалі не розумію, як в Ужгороді можна кудись прийти вчасно. Це ж неможливо. Всі концерти з запізненням, театральні вистави з запізненням, люди приходять на зустрічі з запізненням, і це для вас нормально. От бачите, такі речі не змінюються. На сьогодні в рамках проєкту «Втрачений Ужгород» вийшли 4 книжки. А в 2017-му я виграла конкурс підтримки місцевих авторів від Закарпатської ОДА. І цей конкурс дозволив мені видати першу книжку. Я дуже сумнівалася, чи буде це доречно, чи буде це нормально. Але вийшло так, що справді велика кількість людей зацікавилася, і ми зрозуміли, що можна це робити далі. І так, в 2018-му за підтримки Ужгородського ротарі-клубу вийшла друга книжка. В 2019-му ми виграли грант угорський фонду Габора Бетлана на переклад угорською мовою вибраних статей з двох попередніх книжок. А в 2020-му вдалося видати книжку україномовну «Втрачений Ужгород. Професії і підприємства». Це остання наразі книжка, зараз готую наступну. Пані Тетяно, а «Втрачений Ужгород. Відеоверсія» – це продовження цього проєкту чи це окремий? «Втрачений Ужгород. Відеоверсія» – це проєкт, який здійснюється за допомоги гранту Українського культурного фонду. Ми подалися цього року і несподівано для себе навіть велику кількість балів набрали. Здається, ми ділимо третю сходинку з іншими кількома проєктами. Ну, це велика кількість балів і експерти досить високо оцінили нашу ідею. В рамках цього проєкту буде створено 10 міні-фільмів до 10 хвилин часу про 10 різних історій втраченого Ужгорода. Тобто ми екранізуємо 10 історій, які вже або були в книжках, або ще не встигли вийти. Обирали дуже важко, з-поміж 300, які вже були написані за цей час. Це і історія синагоги філармонії нашої, і історія ромських музикантів братів Лані, буде історія про будівлю просвіти, буде історія про пласт, буде історія про художницю Лілі Орсик, яка дуже відома в Угорщині. А тут навіть мало хто знає, що саме ця сюрреалістка, найвідоміша угорська, народилася в Ужгороді. От. Ну, ще кілька історій зараз навіть не згадаю. Але ну, будемо їх до жовтня, ми маємо їх відзняти і змонтувати на їх основі один великий 40-хвилинний фільм, в якому поєднаємо всі ці 10 міні-історій. І вже на презентації, яку ми плануємо в жовтні, покажемо цей фільм великий. І багато ще в рамках проєкту будуть і розіграші книжок, і різні цікавинки. Тому запрошую слідкувати за нами в соцмережах «Втраченого Ужгорода. Відеоверсія», підписуватись на наші сторінки. І ми там же будемо в соцмережах викладати перші міні-фільми. Перший про філармонію синагогу з'явиться вже в липні, тобто цього місяця. Точно дату не скажу, тому що ми дуже ретельно готуємося. Перший все-таки пілот, так, до нього завжди готуєшся ретельніше. Хочеться показати, що це буде, зацікавити глядачів, щоб чекали на наступні. Тому
ми так все відшліфовуємо, шліфовуємо, зупинитись не можемо, так часто буває. Ну, власне, скільки років ви вже в журналістиці і крім втраченого Ужгорода, що за плечима, який багаж? Ну, журналістику я прийшла на 4-му курсі навчання, тобто в 2004 році. З тих пір я працювала в газетах міських, в газеті «Ужгород», в газеті «Старий замок Паланок» деякий час. Ну, і от потім знову газета «Ужгород» і про захід. Я не люблю міняти роботи, якщо вже мені комфортно в якому, на якомусь місці працювати, то я працюю. Я себе вважаю людиною достатньо працювати. Витою дисциплінованою. Тобто, якщо я щось пообіцяла зробити редактору, то я це зроблю. Навіть якщо це мені це буде дуже важко, я постараюся зробити, докладу всіх зусиль, щоб це зробити. Ну, за цей період я от працювала саме тільки в газетах, на сайті, тобто я ніколи не працювала в тележурналістиці. І це одна з причин того, чому цей нині проєкт «Втрачений Ужгород» відеоверсія мені важко робити, тому що я не знаю, як це робити. Тому довіряю професіоналам, які задіяні в нашій команді. Писала за цей час я на різні тематики. Про резонанс. Ні, не було нічого, мабуть, такого резонансного. Я не була якоюсь такою скандальною журналісткою, яка піднімала якісь такі теми, за які потім мене всі ненавиділи. Я все-таки більше любила щось таке культурну тематику, історичну тематику. Саме тому зацікавилася і з таким задоволенням втілюю проєкт «Втрачений Ужгород», тому що це мені близьке і це те, що, про що я люблю писати, і те, що мені хочеться робити. А ми знаємо, що коли нам хочеться, коли ми горомочуємось, то саме це виходить найкраще. Писати легко. Мені набагато важче було виконувати вашу роботу. Наприклад, нині в тому ж проєкті «Втрачений Ужгород» відеоверсія, коли мені потрібно сказати якийсь текст, так як робите це ви, якесь вітання чи ще щось, то я одразу гублюся. Набагато легше це написати. Хто з особистостей, чи Ужгорода навіть, чи українців, чи за кордону вплинув найбільше на вашу якусь свідомість чи творчість? На моїй нинішній роботі прекрасно те, що я сама можу вибирати, що я хочу писати. Ніхто мені не диктує, напиши сьогодні про це, а завтра про це. А знаєте, коли працюєш в одній сфері, то теми, вони якось так тягнуться одна за іншим. І якщо ти, наприклад, працюєш в архіві, як час від часу це роблю я, тобто працюю з матеріалами, то ти знаходиш одне, потім око чіпляється за інше, і з'являються нові ідеї. З мене недавно спитали, а як довго ще буде тривати проєкт «Втрачений Ужгород», адже теми, вони мусять колись закінчитися. Історія Ужгорода не безкінечна, спитали мене. А я сказала, що це я історія Ужгорода безкінечна. Це скоріше я вичерпаюся і втомлюся, ніж у мене не буде тем, про що писати. Мені здається, я можу написати на будь-яку тему, але я би не хотіла в'язуватися в політику і не хотіла би робити замовні такі матеріали, як це кажуть, коли мочать людину, знаєте. Мені одного разу я написала одну таку статтю, за яку мені до сих пір перед людьми соромно в Ужгороді. І після того я дала собі слово, що я більше такого робити не буду. Коли ти вже доросла, якась сформована особистість, то важко згадати, хто на тебе колись вплинув. У мене таке враження, що якось я сама на себе впливала і вчилася на своїх помилках і на своїх дурницях, які не робила, як і будь-хто багато. В професійному плані вчилася у тих, у наставників, старших людей, які працювали в редакціях. Вміла слухати, мені здається, сама себе виправляла і не ображалася ніколи, коли мені вказували на те, що я щось не так написала. І досі я не ображаюся абсолютно, коли, наприклад, я ж теж жива людина і припускаюся помилок. І от недавно навіть з'ясувалося, що я зробила велику помилку в одній статті, яка навіть вийшла в книжці. Тобто в книжці є велика дурна помилка. Я написала, що людина жила в тій будівлі, а виявилося, що не в тій. І мені зараз от справді дуже соромно за це.
Я не знаю, як з цієї ситуації вийти, тому що книжкою користуються і надалі будуть використовувати хибну інформацію. Я це чітко розумію. І от таке є, таке буває. Ну, я вже виплакалась і заспокоїлася. Що далі? Які плани? Цього року я планую видати наступну книжку. Вона буде про мерів Ужгорода до воєнних часів. Від першого, який в нас з'явився в 1870 році, коли містові надали право самоуправління, до того, який буквально кілька тижнів керував Ужгородом перед тим, як сюди зайшли радянські війська у 1944 році. Це дуже цікавий матеріал. Я розумію, що він не буде цікавий широкому дуже колу людей, тому що специфічно, це вже така дуже-дуже якби така заглиблена, глибока історія Ужгорода. Але, в принципі, це треба. Я розумію, що це треба зробити, тому що це невивчене питання, невивчений матеріал. І треба його оприлюднити просто для того, щоб він зберігся, щоб він не втратився. Що ж, дякуємо за розмову і успіхів вам, пані Тетяно, і вам, глядачі, дякуємо, що були з нами. Ви дивилися програму «Діалоги», попереду ще багато цікавого.